А зараз Валентин Низковолосов. Ви тут, Валентине? Так, ми вас запрошуємо, включайте мікрофон, відео. І це співзасновник Валентин, співзасновник кейтерингу «Стіль і перець». Він якраз надасть поради, як запустити Zero Waste Delivery. Доставка з поверненням тари. Така є вже у Львові працює і у Києві. У Харкові тільки запускається. Прошу. Валентине? Вітаю. Так, вітаю. Дякую, що ви приєдналися. Дякую, що запросили. Я вам коротенько розкажу про наш досвід. От бачу, Настя трошки посміхається, вона теж трошки знає про наш досвід. Мене звуть Валентин Низковолосов, я співзасновник і директор кейтерингу. Вже 7 років я виконую цю роль. І ми пройшли декілька стадій росту від кухні, якої в нас не було, до кухні 400 квадратних метрів, яку ми орендували, в якій провели ремонт і так далі. От. І, власне, розрахувалися з боргами за кухнями тільки в лютому місяці. Як ми знаємо, в березні вже почався карантин. Тепер трошки про себе розкажу, що я, в принципі, кліматичний активіст паралельно з 2014 року і вів активну діяльність до 2019 року в організації УМКА, Українська молодіжна кліматична асоціація. І підприємницькою діяльністю почав займатися в 2012-му. Тож, виходить, що більшу частину свого життя підприємницького я паралельно був кліматичним активістом і завжди намагався поєднати ті знання, ті кейси, які я отримую як активіст, як волонтер в бізнесі. До чого це дійшло? Звичайно, ми сортуємо відходи на виробництві, це вже відбувається десь 4 роки приблизно. Зараз в нас працює компостер, ми компостуємо органіку, виходить досить непогано, до речі, і не дуже складно. Але прийшов карантин, і ми замислилися, що зробити, бо робота зовсім зупинилась, ми займаємось кейтерингом. Кейтеринг – це виїзне харчування на заходах, ми саме подієвий. І всі події зупинились, заходи не проводяться, люди з дому не виходять. Стало питання, що робити. Можна було все зупинити, звичайно, але в цьому варіанті є один великий мінус. Що якщо ти все зупиняєш, то і ти втрачаєш свою команду. Бо була сформована команда, ми не могли зупинитися на 3 місяці. Ми почали думати, що робити. І згадали про таку річ вже десь 1,5 роки до цього. Я думав про те, як же ж організувати доставку обідів, але так, щоб не продукувати таку велику кількість одноразового посуду і цього всього сміття. Ми повернулись до цих старих ідей, тим паче, що B2B сегмент повністю був зупинений, а B2C все-таки хоч якось доставки працювали, Glovo там розширювались, в них ринок зростав і так далі. Ми замислились про доставку в багаторазовій тарі. Командою зібрались, трошки між собою подискутували, як це робити, доставляти кожен день, доставляти один раз на тиждень чи один раз на 2 дні і так далі. Прийшли до наступної моделі. Ми доставляємо кожен день. Вартість раціону, це сніданок, обід, вечеря, коштує 400 гривень. В цю вартість входить доставка, 5-6 судочків з їжею, які готуються в день, ввечері доставляються вам на наступний день. Тож, умовно, сьогодні о 22-й годині чи о 21-й до вас телефонує кур'єр, під'їжджає, передає вам 6 судочків, ви їх ставите в холодильник, чи можете зразу ще з'їсти, чи поставити і почати харчуватися цим з наступного дня. Наступний день, наступного дня о 22-й знову приїздить кур'єр, забирає старі судочки і привозить нові. Які ж бенефіти у такого підходу, а вони є? По-перше, немає ніякого додаткового сміття для людини. В мене закарбувалася в голові ситуація, коли я з друзями сидів вдома, і ми замовили 4 бургери. Я пам'ятаю ту кількість сміття, яка утворилась від просто замовлення 4 людей. От, а колись я ще на заході був, де мене організовували кейтеринг, і там була доставка салати і сендвічі. На 25 людей 120-літровий пакет сміття організувався, по-перше, тому що не складало одну в одну упаковку, по-друге, тому що цієї упаковки було багато.
Тож у людини не накопичується сміття, раз. Друге, ми вивозили вторсировину, яка накопичилась у людей, і люди, підтримуючи самоізоляцію, можливо, не могли її віднести чи відвезти кудись, бо і громадський транспорт не працював. Це був бенефіт для людей. По-третє, їжа, яка приготовлена централізовано, вона більш енергоефективна, бо менше енергозатрат йде. Не потрібно 10 окремим людям розігрівати 20 кастрюль для того, щоб окремо собі там зварити картоплю і зварити макарони. Оце на нашому обладнанні робиться централізовано, і це ефективніше, ніж кожен буде окремо готувати. Те ж саме стосується і закупки продуктів. Бо закупки – це додаткові поїздки, додаткові упаковки, все додаткове. І, власне, цей екологічний і кліматичний імпакт, він в цьому в Zero Waste Delivery був. От. Це основні були, ну, звичайно, крім того, що людина отримує їжу, якою харчується, їй не потрібно думати, що приготувати, що замовити і так далі. Які ж мінуси в цьому? Мінуси були теж, якщо ми виходимо з того, що передати досвід, який ми практично отримали, то перше, це, звичайно, щоденна доставка. Щоденна доставка на автомобілі, бо в нас не було інших транспортних засобів. Спочатку було окей, досить комфортно, без корків на дорогах. Але чим ближче ситуація підходила до травня місяця і до виходу з карантину, тим більше автомобілів ставало. І потім ситуація дійшла до того, що в Києві взагалі скрізь були пробки, почались ремонти основних магістралей, і наш кур'єр просто витрачав купу часу, а власне це і відбувалось на нас в грошах, тому що паливо, час йому оплачувалось і кожна точка. Це один з факторів. І як можна покращити цей компонент? Можна перейти на доставку на електротранспорті, по-перше. По-друге, щоб цей електротранспорт був велосипеди чи електроскутери. По-перше, це зекономить гроші, по-друге, час. Які ще були мінуси? Мінуси торкалися нашого маркетингу. А саме, ну, не тільки нашого маркетингу, це була досить швидка ідея запуску такого сервісу, без відповідного досвіду запуску подібних проєктів швидко, своїми силами, в обмежений час. І, напевне, один з найбільших, точніше, два найбільших фактори – це гроші. Бо грошей не було у нас на запуск, ми і так втрачали їх. А по-друге, гроші у людей, у клієнтів. Бо якщо ситуація економічна в країні погіршується, звичайно, всі починають замислюватись. Та ні, можливо, я не буду витрачати 400 гривень в день, 2000 гривень на тиждень робочий, це якось багато. А до того ж, ми, звичайно, розглядали цільову аудиторію, і цільову аудиторію ви теж можете поглянути, наче сервіс для B2C, для клієнтів окремих, от візьмемо айтішників. Але ви можете зайти через компанію, через B2B сегмент, наприклад, IT-компанія, ви з нею домовились, що вона своїм співробітникам на якихось умовах оплачує це харчування, і ви їм вже окремо доставляєте. Ми спробували також зайти з цього боку, але івенти, корпоративне харчування, різні радощі – це перше, що обрізають компанії, від чого відмовляються. Враховуючи, що всі призупинили такі витрати не основні, стаття з харчуванням теж туди потрапила. І ми отримали всі відмови, не змогли знайти жодного клієнта. Друге – це маркетинг і підготовка до виходу з пропозицією. Ми почали з телеграм-боту, трошки кривого телеграм-боту, навіть без сайту, і через фейсбук-сторінку. Мені здається, це був наш трошки такий провал, бо замовляти було не досить зручно, а сервіс такий, що 400 гривень на день, якщо тобі кожного разу незручно замовляти, витрачати гроші, то ти підеш їх витратиш в іншому місці. От це уроки, які потрібно винести, що краще готувати запуск подібного сервісу більш детально. Що я ще не сказав? В чому ж саме ми доставляли?
Ми доставляли в багаторазових пластикових судочках українського виробництва. І це теж мало свій кліматичний ефект, бо продукція вироблена в Україні, в неї не такий вуглецевий слід, як умовно одноразового біорозкладного посуду, який їде аж з Ірану, їде сюди, тут розподіляється, їде до нас, від нас вже з їжею їде до клієнта, щоб 15 хвилин ним скористалися, і це потрапить все одно в смітник. І Настя трошки розповідала про біорозкладність і про не завжди, якби, актуальну біорозкладність. Так от, мені здається, ніхто в Україні ще не довів, що в умовах звалища цей біорозкладний посуд розкладається. Бо в промислових умовах, де створюються температурні, по вологості, де вони там змішують ці слої, там можливо так. Це промислове компостування, там можливо так. Але, звичайно, краще використовувати багаторазове. Що ми могли покращити? Могли покращити при виході з пропозицією наш маркетинг, бо в нас не було досвіду і не було людини, не було достатньої кількості бюджету і не було часу. З тим краще готуватись. Друге, посуд. Я намагався зв'язати з Luminar, так, Luminarc, французька компанія, і щоб домовитись з ними на використання їх судочків, щоб вони надали як рекламно, як, не знаю, product placement, чи як це називається. Ми партнерство заключаємо з ними і починаємо в їх скляних судочках доставляти. Звичайно, скло краще з екологічної точки зору, бо воно точно нічого не виділить, це перевірений продукт. Але якщо ми говоримо про логістику цього питання, то, звичайно, воно важче, більша вірогідність, що воно розіб'ється, і його вартість набагато більша, ніж пластикових судочків. Повертаючись до цих пластикових судків, можу сказати, що якщо ви думаєте про запуск чогось, що пов'язано з багаторазовими пластиковими судками, то це вірне рішення. Одноразовий посуд коштує приблизно такий непоганий, пластиковий, 3-4 гривні, здається, за одиницю. Притому багаторазовий можна придбати за до 20 гривень за один судок, 800 мл. Виходить, що його пряма окупність там 4-5 днів. Звичайно, нам треба закласти, що він повертається назад, і його треба помити. Помити в посудомийній машині з мийними засобами, з паром. Але якщо це поставлено на потік і є досить значний об'єм, то це має сенс. Треба закладати, що вони трошки втрачають в якості, в своєму зовнішньому вигляді з часом, але все одно це має і прямий економічний сенс в порівнянні з не найдешевшим одноразовим пластиковим посудом. Так, і що ж зараз? Зараз ми зупинили Zero Waste Delivery, таку, як я описую. Чому? Тому що за 2 місяці ми отримали 50 тисяч гривень збитку. Але у нас був не тільки комерційний сенс робити це. Нам потрібно було підтримати нашу команду, кухарі, менеджери, щоб працювали і отримували хоч якусь зарплатню на час карантину, щоб не втратити команду. Це перше. Друге, ми протестували, і в нас же є деякий досвід, від якого можна відштовхуватись. Ми комунікували, що це пілотний проєкт. От, власне, пілот закінчився. Третє, ми зараз приймаємо участь у конкурсі Climate Launchpad. Це конкурс кліматичних інновацій, який проходить по всьому світу. Подається заявка, український відбірний етап. От зараз ми навчаємось, тестуємо наші гіпотези. І потім буде український фінал, далі будуть глобал фінали. І є можливість потрапити в акселераційну програму як стартап, плюс отримати фінансування. Але мені здається, найбільший сенс участі в таких програмах – це отримати досвід. І тому, якщо у вас є кліматичні ідеї, не соромтесь, подавайтесь. І, можливо, ви не виграєте, не пройдете далі, але досвід стартапів і якогось альтернативного бачення, підходу ви отримаєте, і це, напевно, найголовніше. От, тому ми зараз думаємо про
перезапуск. Перезапуск в іншому форматі. Перезапуск в форматі підписок на їжу, на щотижневу доставку. Коли ви замовляєте, підписуєтесь, і ми в оговорений час кожного тижня вам доставляємо якийсь набір. Щось схоже є по продуктам різним, наприклад, я бачив фрукти, якісь коробки з фруктами, які вам раз на тиждень доставляють, там цікавинки і плюс набори продуктів. От таке бачу, але це з готовою їжею. Таку модель я подивився в Штатах, вона там реалізовується в одноразовому посуді, але для нас ціннісно одноразовий посуд в більшості своїй бан. Можливо, ми, ну точніше неможливо, ми іноді використовуємо біорозкладний посуд як найменше зло, але розуміємо все одно, що краще використовувати багаторазовий, який повернеться до нас. І я впевнений, що у нас на складі є тарілки, які вже 5 років з нами і пережили дуже багато чого, і вони все ще виконують свою функцію, побували, напевно, в 200 локаціях різних і продовжують працювати. Отак я трошки розказав про наш досвід. Можливо, у вас є якісь питання по економічній, по екологічній складовій, по якійсь соціальній? Дякую, Валентине. Дуже-дуже цікавий кейс, насправді, тому що ми якраз у Харкові працюємо. І ось цікава ваша точка зору, наскільки це буде успішний проєкт для вже давно існуючої мережі ресторанів, там, де вже створена своя клієнтська база, які постійно вони замовляють. Ось тут це буде додатковий плюс, запуск такої, як опції, так, одночасно залишати звичайний доставку, так, у багаторазовій, і водночас можна запустити, ну, те, що ми пропонуємо. Яка ось ваша порада? Чи варто за таких умов, чи більше успішності тут буде? Да, я тут ще собі в блокноті зробив таку примітку, що не все зразу і потрібно потрошку проводити цю кропітку роботу, бо і більшість населення не готова, і держава до цього не готова, і бізнеси до цього не готові. Тому потрібно поширювати знання. І якщо мережа ресторанів це запускає, це дуже круто. І вони зможуть серед своїх клієнтів поширити ці знання. Як можна це зробити? Можна просто зробити викуп, якщо це клієнти, які вже давно з цією мережею ресторанів замовляють умовно один раз на тиждень хоча б, то можна їм запропонувати придбати їх якийсь іменний набір, ну виходить не один набір, а два набори судочків, в яких будуть доставлятися продукти, ті чи інші, і клієнт їх викуповує, ці самі судочки. Бо ми запускали і не брали гроші, умовно, за ставу, за посуд. Зараз ми втратили приблизно 200 судків, які залишились у людей. Ну, ми їх свідомо залишили, бо по пробкам їхати до людей, забирати судочки і потім їх провозити назад, це має менше сенсу, ніж просто їм залишити, хай користуються. Але ми думали про те, що потрібна заставна вартість при першому замовленні. Це я кажу про такий випадок, коли новий клієнт, з яким ми не знайомі, при першому замовленні він викуповує набір судків, і якщо він не зробить більше замовлення, вони залишаються з ним. Але, в принципі, це річ доволі практична, і це не просто хлам чи сміття, яке буде валятися, це можна використовувати по-різному. Це треба комунікувати з людьми і запускати. Я б запускав наступного разу з заставною вартістю по суткам. І можливо, до запуску чи під час запуску проводити серйозну інформаційну кампанію по клієнтам, зняти якийсь невеличкий ролик чи щось таке, не просто текстову, а якусь візуальну, яка б могла викарбуватися у клієнтів і запам'ятатись, і їм би зручніше було користуватись цим, і більше шансів, щоб вони замовляли повторно. Я думаю про це. Дякую величезно. Я якраз хотіла наступне питання вже про рекламу, як рекламувати такий інноваційний новий сервіс. І взагалі у вас був якийсь то такий
секретик, так, як ви виходили, достукувалися до вашої аудиторії? Тобто, яка це цінність? Ви цінність продавали? Чи все ж таки їжу? Я виходжу з того, що екологічність має бути економічно обґрунтована, і що треба прийти до того, що екологічність не буде набагато дорожче в рази, ніж неекологічні рішення. Поки в більшості сфер ми не можемо собі це дозволити, але ми продавали не тільки екологічність, ми продавали доставку їжі, а екологічність, багаторазові сутки і вивезення вторсировини – це були як додаткові бенефіти, які отримує наш клієнт. І я вважаю, що і треба так робити, бо за екологічністю зараз іде не така велика кількість людей. Але в мене тут ще є що сказати як кліматичному активісту, що більшість людей йде по досить простим поверхневим речам, на яких більшість хайпує. І колись навіть я хотів на форум «Енергія змін» зробити такі наліпки, які б комунікували наступну думку, що кружка, торба і сортування, і використання велосипеду – це не єдині речі, які ти можеш зробити. І навіть якщо ти це робиш, це не вершина досягнень, не те, що можна робити, що треба, і можна робити набагато більше. Але, звичайно, треба з чогось починати. Тому більшості людей треба комунікувати ці прості речі з сортуванням, з торбою, з кружкою, але тримати в голові, що це не остання точка, не точка Б, до якої ми маємо прийти. Це проміжна всього. Угу. Тобто ваш бізнес... Вибачаю, секрети маркетингу я вам не скажу, тому що вважаю, що ми повністю провалили цей напрям. І я можу сказати, як не треба робити. Ну, ви вже сказали, як не треба робити, так? Чи ще щось додаткове залишилось? Ну, в принципі, треба підготуватись краще, зробити зручний сервіс доставки. Я просто не зовсім знаю мережа ресторанів, як працює зараз, якщо конкретний кейс, про який ви кажете. Так, так. І не можу порадити, не знаючи, як воно є. Ну, якщо вони зацікавляться, вони можуть... Так, я відкритий до того, щоб поширити цей досвід. Супер, дякую. Так, дякую, Валентине. Я сподіваюся, що ви все ж таки повернетеся на ринок зі стійким зіровий-доставкою. І ще буквально одна хвилиночка в нас залишилася. Скажіть, будь ласка, а взагалі, коли ви запустилися, попит зростав? Люди вже готові таке купляти, саме зіровий-доставку? Ну, я б не сказав, що зростав. По-перше, ми працювали з лідерами і лідерками думок, які в цій сфері працюють. Багатьма я знайомий, є, в принципі, в мене якийсь там в Фейсбуці ком'юніті. Попиту серед, називаємо так, мейнстріму не було. Але я бачу, як запускаються деякі рекламні кампанії в харчових сферах, ну, умовно, там, коріці, в сферах, пов'язаних з харчуванням і не з харчуванням, і бачу, що тут багато залежить від підготовки, від того, хто цим займається. Умовно, якщо це візьме піар-агентство, і у вас є 15 тисяч доларів викласти за таку співпрацю, то це може мати сенс і успіх. Але якщо запускати своїми силами, то є висока вірогідність не отримати велику кількість замовлень. До того ж, своє виправдання, виправдання того провалу, того результату, який ми отримали, що багато то доставок і не злетіли. І я читав статистику, фідбеки, ресторани, заклади, які запускали доставку в карантин, вони припинили ці доставки, бо вони не окуповувались. І там агрегатори, Glovo і Ракета у нас в Києві, залишились на ринку. Uber Eats за карантинний час взагалі пішов з ринку, там 2 червня чи там 4-го вони припинили свою діяльність. Тому тут не все так ми неправильно зробили, як ще і вплив в цілому ринку, трендів і так далі. І ще одну думку, яку я забув сказати. Мені здається, що за такою темою, з сутками, з поверненням тари і так далі, все-таки майбутнє. Я про це багато думав,
І чи могли ми представити 10 років тому, що буде такий сервіс, як Uber з замовленням таксі? Я зараз звичайні таксі, коли потрібно зателефонувати, в принципі, не замовляю і не користуюсь, які, напевне, десятки чи сотні тисяч людей в Києві. Те ж саме стосується і агрегаторів типу Glovo. Всі раніше користувалися агрегаторами сайтів, агрегаторами служб доставки, де ти заходиш на сайт, а там щось не працює, щось не актуальне і так далі. З'явився міжнародний сервіс, там, Glovo, Uber Eats, Ракета, які по одній моделі працюють, і це змінило сервіс доставки. Мені здається, що ми зможемо якось дійти, якщо хтось візьме на себе лідерську функцію, для того, щоб у 100 тисяч людей в Києві були сутки, і служба доставки, коли приїздить, вона дає одні сутки і забирає старі. І це працює по цьому механізму, як до служби доставки води. Коли вони вам привозять 3 бутлі, а ви у їм умовно віддаєте 2 бутлі, вони відмічають: привіз 3, забрав 2, от, у вас там залишилось 3. От, доставка води в бутлях 19-літрових працює по такій схемі приблизно. І я думаю, що це б можна було реалізувати, але це потребує більших компетенцій, більших капіталовкладень, інвестицій і так далі.